Забронювати номер у будь-якому готелі світу чи орендувати житло від господарів без посередників і переплат. У цьому вам допоможуть два сайти – Booking.com і Airbnb. Не треба ніяких туристичних агентств, лише кілька хвилин вашого часу. Обидві платформи – приклад успішного стартапу. Доходи ресурсів зробили їх творців мільярдерами. І з чого все починалося та в чому секрет успіху, розкаже Катерина Рудешко. Як щодо того, аби пожити у Луврі? Чи в будинку Дракули? Або прямісінько з акулами? Усе це стало можливо завдяки платформам Booking.com та Airbnb. Нині Booking.com – світовий лідер в онлайн-туризмі. Ресурс переклали на понад 40 мов. Щодня на його сторінках представлено більше як 700 тисяч об'єктів, розташованих у всіх країнах світу. Не відстає і сервіс Airbnb. Його вважають вдалим прикладом того, як потрібно розвивати бізнес. Компанія надає мандрівникам можливість орендувати житло від господарів у будь-якій точці земної кулі. Ідея створення такого ресурсу для бронювання житла раніше вже виникала у Біла Гейтса. Але його сайт тоді був недосконалий. Booking створив Герт Ян Бруінсма. Він зв'язувався з керівниками готелів різних міст і просив їх надіслати брошури з фотографіями і описом номерів. Хлопець сканував ці фото і викладав на сайт. У перші місяці на ресурсі було лише з 10 готелів, але номери в них користувач міг забронювати самостійно. Незабаром Booking.com почав співпрацювати не лише з великими готелями, а й з малими дешевими хостелами. А ще злився з компанією продажу авіаквитків. Відтоді ресурс має неабиякий попит. Ще одна легендарна платформа – Airbnb. Все почалося з дружби. 2008-го троє друзів – Нейтан Блечарзік, Джо Гепп і Брайан Ческі – разом винаймали житло в Сан-Франциско. Втім, господар вирішив підвищити орендну плату. Грошей у хлопців не було. На їхнє щастя, у місті якраз відбувалася масштабна тематична конференція для дизайнерів. Вона виявилася такою масштабною, що багато учасників не змогли знайти вільних місць у готелях. Тоді виникла ідея здати в оренду свою вільну кімнату. Хлопці поклали три надувні матраци, зробили фото і виклали у блог як послугу Airbnb, тобто Air Bed and Breakfast – надувне ліжко і сніданок. Так, за вихідні друзям вдалося заробити $1000. Успіх надихнув хлопців на створення сайту, де кожен зміг би здати в оренду свою квартиру чи будинок. Втім, чимало власників житла не розуміли, як можна поселити у себе незнайомців. Для цього команда Airbnb особисто спілкувалася з людьми, щоб зрозуміти, що треба виправити. Після кількох поправок проект набрав популярності і ним зацікавилося безліч інвесторів. Секрет успіху обох ресурсів простий. Будь-який бізнес має вирішувати реальну проблему. А якщо він ще й допомагає заощадити гроші, успіх йому практично гарантований. Катерина Рудешко, «Факти ICTV».